Баскин. Це називається холодна ковка, а є буває на гарячу. З плоским розливом. Стоп, так не гарячиш. Чому Запорожка? Тому що місто називається Запорожка. Давай. Запорожка. Стоп, ти не попадаєш. А чому? Стоп! Це є монета, яка ходила під час війни. З ким запорожці союзники? З кримським ханом? Їхали з кримським. Чи з польським королем? Цей свій логотип гравував на реверсі. І монета була срібна. Достоїна була як так срібна. І ходила монета навіть після війни. Лишковою. Запорожці наші. Союз розвивали, тому що вони союзники не мали досі часу. Ця монета ні на Велику Україну, ні на території Польщі Запорожка, вона не приймалася. Вона обмінювалася на срібний талер, і монети ці переплавлялися. І таких монет залишилися в території України, можливо, ще в приватній колекції, а взагалі залишилися. І зараз собі. Монету талісман самі можете викарбувати, але перед цим треба загадати бажання. Хто буде з вас карбувати? Так? Але по якому монету чайку, на витриву,